особисто до мене зверталися сім'ї інвалідів, які отримували транспортні засоби і в якості гуманітарної допомоги. Часто вони купували їх за свої гроші, потім держава визнавала гуманітарну допомогу, надавали інвалідам. Після смерті інваліда їх потрібно було повертати державі, органам соцзахисту. Це питання ми розглянули на комітеті. Я особисто доповідав цей законопроект за номером 0932 у Верховній Раді. І дякую своїм колегам, народним депутатам, які все ж таки проголосували і підтримали, і відновили соціальну справедливість. І тепер всі автомобілі, які були завезені, які були надані як від держави, як засіб для пересування для людей з інвалідністю, і після їх смерті, по заяві родичів, лишаються у них, не треба вже віддавати. Я зустрічався з міністром соціальної політики Павлом Розенко. Він теж підтримав наступну ініціативу. І ми вже розглянули на комітеті законопроект номер 2777, це є урядовий, яким після 10 років, як людина з інвалідністю користується транспортним засобом, за його згодою, він лишається йому. Ще ми прийняли дуже багато законопроєктів, це якими передбачаються пільги для учасників бойових дій в зоні АТО, яким передбачається надання статусу учасника бойових дій або учасника військових дій. Це працівникам ДСНС, Державна служба надзвичайних ситуацій, працівникам Державної спеціальної служби транспорту Міністерства інфраструктури, які зараз роблять роботи з розмінування територій, і певним іншим категоріям. Були нарікання на роботу міжвідомчої комісії, яка зволікала з наданням статусу учасника бойових дій. Багато хлопців повертаються, і для них це є нагальною проблемою. Можу сказати, що було прийнято рішення постановленого Кабміну і були створені відомчі комісії. Тобто кожне відомство, яке бере участь у військових діях в зоні АТО, це і СБУ, це Збройні Сили України, це МВС, Нацгвардія. Раніше це все приймало рішення міжвідомча комісія, тепер дозволили робити відомча комісія, потім затвердженням вже і пришвидшення і пішло надання учасників статусу АТО, понад 50 тисяч. Учасники бойових дій вже отримали статус і мають право на пільги, які передбачаються законом. Ми зареєстрували законопроект 2781, яким пропонується відмінити оподаткування пенсій учасників бойових дій Другої світової війни. Справедливо, тому що наші ветерани Другої світової війни їх вже залишилося і дуже мало, і це не є велике навантаження на державний бюджет, але все ж таки треба відновити соціальну справедливість.